Розділилися на команди, підготувалися та готові розпочинати. У залі Хуської спеціальної ЗОШ-інтернату перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради для дітей з вадами слуху зібралося чимало малечі, аби взяти участь у спортивній естафеті. Позмагалися за першість, а також весело та з користю провели час. Спортивний захід у нашій школі проходить у рамках заходів з пропаганди здорового способу життя. Саме громадська організація «Місія здоров'я» та неурядова благодійна організація «Людина в біді. Словацька республіка» згодилися бути партнерами у таких заходах на території нашої школи. Вони є дуже важливими, тому що діти, які виховуються в нашій школі, це діти з особливими освітніми потребами, а саме діти з порушеннями слуху, дуже цінують таку роботу з ними. Це розвиває в них позитивні емоції, це спонукає їх до перемог, до успіхів. Естафету, а також забезпечення необхідними речами для закладу організували благодійний фонд «Місія здоров'я», що тісно співпрацює з ЮНІСЕФ, та фонд «Людина у біді. Словацька республіка». Дітям треба розвиватися, дітям треба рухатися. Діти потребують в здоровому образі життя. І як не може бути класно, коли діти так кричать? В цьому заході нас підтримали Словацька республіка, люди в біді. Ми дуже їм вдячні, вони нас підтримують вже, мабуть, рік. Ми з ними робимо вже не перший захід, який направлений на здоровий спосіб життя, на дітей з інвалідністю. Заклад вже не вперше співпрацює з організаціями. За майже рік взаємодії фонди надають школі всебічну допомогу та підтримку. Це не лише гуманітарні вантажі, але і емоції, що так потрібні маленьким українцям. Спортивні заходи, вони дуже надихають дітей рухатись вперед. Тим паче зараз в наших реаліях дуже важливо, щоб діти залишались дітьми. І неважливо, мають вони особливості чи ні, це все діти, і ми ніколи не ділимо їх на категорії. Під час повномасштабного вторгнення наша організація зайшла на територію Закарпаття. Ми дуже багато чим займаємось насправді. Заходи – це не єдина наша діяльність. Наша організація зорієнтована на надання допомоги ВПО і місцевому населенню також. Окрім медалей та хороших вражень, для закладу представники благодійних організацій привезли фени та одяг для вихованців. Діти люблять емоції. Сьогодні ми кожному спортсмену хочемо подарувати футболочки. І сьогодні у них командні ігри, і кожна команда отримує такий подарунок на заклад – це фени. Це немаленька кількість фенів, яка допоможе після басейну діти ходять тут у басейн, вони після басейну зможуть посушити собі волосся. Діти активно брали участь у естафеті, долали перешкоди та з запалом виконували всі завдання, що ставили перед ними волонтери. Для наших діток особливий день, тому що сьогодні ми їм проводимо розминку з естетичної групової гімнастики та різні вправи для їхніх спортивних знань, щоб вони надалі працювали і знали, що спорт їм дає багато емоцій, здоров'я сам наперед і добивати своїх успіхів. У освітній установі розповідають, що й далі планують продовжити тісну співпрацю з волонтерами та спільно дарувати особливим діткам щасливе дитинство.